Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу ТВ «Об'єктивно» про найактуальніші події регіону 5 грудня. Сьогодні у випуску. У Сумах створюється штаб, який буде займатися стабілізацією політичної ситуації в регіоні. Друга частина міської сесії. Без політичних заяв депутати розглянули майже 90 питань. Разом зробимо більше. У педагогічному університеті відкрили ярмарок, аби зібрати кошти на подарунки дітям-інвалідам. У Сумах створюється штаб, який буде займатися стабілізацією політичної ситуації в регіоні. Про це сьогодні заявив голова облдержадміністрації. Юрій Чмирь, котрий очолює обласну організацію партії регіонів, наголосив, політична ситуація в державі є нестабільною. Блокуючи у столиці роботи державних установ, окремі політичні сили ставлять під загрозу життєзабезпечення громадян. За його словами, Сумщина має зробити усе можливе, аби уникнути кризових явищ і тим самим показати приклад усій Україні. Як губернатор хочу сказати, що сьогодні моє завдання – об'єднати усі політичні сили, об'єднати усю громаду Сумщини задля того, щоб ситуація на Сумщині буде стабільна. Партія регіонів також, я вже кажу як від партії, буде створений штаб. Цей штаб очолить Демура Володимир Олексійович, це голова фракції партії регіонів в обласній раді. Він буде займатися роботою щодо стабілізації політичної ситуації сьогодні в нашій області. На сесіях обласної ради, міської ради і інших наших рад області було прийнято рішення об'єднати всі зусилля для того, щоб і в Євросоюз ми пішли, і з Росією тримали правильні стосунки і відносини. І ми хочемо сьогодні вивчити ті питання, які виникають у людей, які виникають і в опозиції. Ми хочемо об'єднати всі ті зусилля для того, щоб сьогодні Україна була цілісною державою. Сесія міськради поділилася на дві частини – політична і господарська. Якщо перша пройшла із гаслами і флешмобами, то друга стала спокійною. Депутати без обговорень розглянули близько 90 питань. Міський голова розпочав другу частину сесії заявою за моніторингом роботи обласних центрів «Суми в лідерах». Місто Суми і місто Полтава виглядають вдвічі краще по збору податків до місцевих бюджетів. Якщо перерахувати на одиницю населення, ми працюємо краще всіх на Україні. Тобто ми годуємо Україну. Після оптимістичної заяви пропозиція від регіоналів – дати дозвіл на розроблення проєкту землеустрою релігійній громаді Святої Блаженної Матрони Московської навпроти автовокзалу. Там має з'явитися капличка і пам'ятник князю Володимиру, хрестителю Русі. Я пропоную підтримати це. Мене дуже турбувало те, що там дерев'я, але на фотографії ми бачимо, що там дерев немає саме на цьому місці. Шановні, це концепція. Як воно буде, то воно ж вирішиться потім, вже на стадії проєктування. Це ескізний проєкт. Пропоную підтримати. Однак депутати ініціативу братів Перепек не підтримали. Міський голова це питання відкладає. З-поміж десятків рішень народні обранці оминають одне, що стосувалося долі багатодітної родини. Геннадій Мінаєв вдруге ставить проєкт на голосування. Пропозиції на сторінці 463-464. Прошу обов'язково підтримати. Оксана Катріч, мати шістьох дітей, вже не вперше оббиває пороги міськради та депутатських приймалень. Дочки 18 буде скоро, старша маленька, годик. Полтора почти вот сейчас. Мы неудачно вложили деньги строительства в 2008 году, все свои сбережения. До сих пор не получили квартиру. И мы 7 лет снимаем квартиру, и нам негде жить. Вирішують виділити багатодітній родині земельну ділянку для будівництва будинку. А ось на оголошення початку процедури відбору охочих вивозити з міста побутові відходи забракло 2 голосів. Конкурс планували провести 23 січня. Усі документи підготували і мали внести на широкий загал. Ми плануємо на ці вихідні дати оголошення, а згідно чинного законодавства мінімум місяць треба подавати оголошення. Тому все встигаємо, все готово.
Тепер відбір потенційних перевізників сміття зміщується щонайменше на місяць. Якщо не приймемо рішення по проведенню конкурсу, будемо тимчасово продляти грінка ще на год, на два, на три, на п'ять. Якби конкурс із визначення перевізників відбувся 23 січня, переможці розпочали роботу на початку травня. Саме в цей час спливають терміни договорів «Грінко Суми» та «Амусон». Домоглися свого представники так званого «Харківського ринку». Міська рада утворила тимчасову комісію, аби врегулювати земельні правовідносини на території базару. Свій перший звіт комісія надасть вже у січні 2014 року. Підприємці ж підготують проєкт торгової зони для містобудівної ради. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, В'ячеслав Кобиляков, АТВ. Новий порядок перевірок підприємців прийняв виконком міськради. Посадовці запевняють, все заради якіснішої роботи сумських підприємців та зменшення тиску на бізнес з боку влади. Кількість скарг сумських споживачів на якість товарів та обслуговування неухильно зростає, зізнаються у мерії. Цього року городяни найчастіше зверталися до влади щодо невиконання підприємцями гарантійних зобов'язань та неякісно виконаних ремонтних робіт. Якість побутової техніки на другому місці. І на третьому місці – це порушення правил торгівлі. Це не тільки реалізація неякісних товарів, там, продовольчих чи непродовольчих. Це обрахування, це порушення режиму роботи, це відмова від надання документів, які засвідчують якість та безпеку споживачу. Така динаміка змусила посадовців внести зміни у порядок перевірок підприємців. Нові правила не надто відрізняються від попередніх. Єдине, чіткіше прописана процедура, закріплено конкретні строки і відповідальність сторін. Наприклад, позапланова перевірка триватиме не більше 10 робочих днів, а для малих підприємств не більше 2. Та підстав для неї усього 3. Перша з них – це подання суб'єктам господарювання письмової заяви про здійснення перевірки за його бажанням. Друга підстава – це перевірка виконання суб'єктам господарювання щодо усунення порушень, виявлених під час проведення планової перевірки. І третя підстава проведення позапланової перевірки – це звернення фізичних чи юридичних осіб про порушення суб'єктам господарювання вимог чинного законодавства. Перевіряючий зобов'язаний мати при собі посвідчення та направлення. Якщо прихід посадовців плановий, бізнесмени мають бути заздалегідь попереджені. Стала процедура здійснення перевірок більш прозора, більш зрозуміла, як і для суб'єкта господарювання, так і для посадових осіб. Перевірка повинна допомогти підвищити якість та культуру обслуговування населення. Новий порядок перевірок суб'єктів господарювання в Сумах набув чинності з 1 грудня. Він покликаний зробити контроль якості прозорим і стати дорожньою картою у вирішенні суперечок між бізнесом, владою і споживачами. Анастасія Клименко, Анатолій Кравченко, В'ячеслав Кобиляков, АТВ. Забезпечення високого рівня життя громади вони обрали собі за професію. Нині місцевому самоврядуванні України виповнюється 16. Напередодні професійного свята велика родина управлінців Сумщини зібралася в обласній філармонії, підбити підсумки роботи та обговорити майбутній розвиток місцевої влади. До міської ради заступник мера Сум Віктор Волонтерець потрапив у 97-му, одночасно із прийняттям Верховною Радою закону про органи місцевого самоврядування. Мені подобалась робота в місті. Як то кажуть, міг би бути обласний рівень, але я, якби корінний сумчанин, коли по праці народився, то я в Миколаєві, а по праці це корінний сумчанин, то мені хотілося працювати на місто, хотілося б приносити ту користь з тим досвідом, який я мав. Відтоді опікується проблемами громади, а з 2005 року і донині керує справами апарату мерії. Каже, органи місцевого самоврядування – ознака демократичної країни. Всі питання, які потрібно вирішувати в територіальній громаді, чи в селі, чи в місті, чи в селищі, потрібно органи, які будуть компактні, які будуть представляти інтересів цієї територіальної громади, і безпосередньо вихідці з цієї територіальної громади повинні бачити проблеми громади, відчувати їх і робити все для того, щоб громади жили достойно. Місцеве самоврядування на Сумщині – це близько 8 тисяч депутатів усіх рівнів. А ще понад 400 сільських та селищних, 18 районних та 15 міських громад. І ми разом, об'єднавшись в асоціації, працюємо на виконання зобов'язань наших людей. Це потужна сила, вона організовує
не тільки роботу, але й життя людей на своїх територіях. І що я вам скажу? Сьогодні ми з вами всі балакаємо про Європу. Оце європейська інституція, і вона працює 21 рік незалежності, і вона працює потужно на Україні. Сьогодні усі наші сили направлені на розвиток територій. І те, що сьогодні в день місцевого самоврядування згуртована громада, громада сьогодні – це не просто люди і влада, це єдиний колектив. Поки влада та громадяни визначаються із зовнішньоекономічним вектором України, управлінці на місцях продовжують забезпечувати безпеку та порядок, тримаючи економічну та соціальну стабільність в регіонах. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. Благодійний ярмарок вшосте зібрав небайдужих сумчан у Сумському педуніверситеті. Аби придбати подарунки до Дня Святого Миколая, тут продають авторські вироби дітей з обмеженими можливостями. Андрій Гуменюк – досвідчений Святий Миколай. Для маленьких сумчан з обмеженими можливостями він справжній чарівник. Говорить, діти завжди відчувають добро і відповідають на нього щирою любов'ю. В Євангелії написано, що дерево, яке не приносить плода, воно зрубується і викидається в вогонь. І наше завдання кожного студента, кожної свідомої людини, громадянина – усвідомити, що ми – ті дерева, які повинні приносити тільки позитивні плоди. Для таких, як Андрій, студентів Інституту педагогіки і психології, робота з малечою – звична справа. Та майбутні викладачі ставляться до неї по-особливому, тим паче, коли мова йде про дітей з обмеженими можливостями. Робота з дітьми – це робота від Бога, і потрібно дітей відчувати серцем. Якщо ти їх не відчуваєш, немає сенсу взагалі з ними працювати. Вже 6 років поспіль майбутні педагоги разом зі своїми викладачами влаштовують свято для дітей-інвалідів. Акція «Разом зробимо більше» покликана зібрати кошти на новорічні подарунки для вихованців реабілітаційних центрів. Для цього на ярмарку представлені найрізноманітніші доробки дітей з вадами здоров'я. Щоб в Дню Святого Миколая зробити подарунки для дітей-інвалідів, обов'язково буде вибрано один із центрів міста, якому ми зробимо подарунок. Акція присвячена Міжнародному Дню Інваліда і буде тривати до 19 грудня. Дня Святого Миколая. Головна мета – звернути увагу людей на важливість доброчинності, познайомити громадськість з талантами дітей особливої категорії та, звісно, організувати маленьке свято. Благодійність і розуміння, що є в когось біда, треба виховувати з молодого віку. І якщо це будуть розуміти наші спеціалісти, фахівці, яких ми готуємо, то, я думаю, вони правильно будуть вести себе, правильно відноситись до дітей. Усі кошти, зібрані благодійниками, підуть на подарунки малечі. На згадку ж, небайдужим сумчанам лишаться доробки, що зігріватимуть дитячою щирістю і просто серця. Ігор Тельцов, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А вже за мить про погоду розповість моя колега Яніна Стоян.